Всім привіт! Сьогодні візьму вас із собою в музей Івана Гончара на виставку «Чорнобиль. Врятовані скарби Полісся». Звичайно, найбільше цікавлять строї, і їх тут є цілих 11. Регіонально вони охоплюють центральне та західне Полісся, і здебільшого це кінець 19-го, середина і початок 20-го століття. Зустрічає нас жіноче святкове вбрання з Волинської області. Дуже такий яскравий та ефектний стрій. Ми бачимо фуксієвий такий фартух і красивенна вишивка, виконана художньою гладдю. Причому квіточки такі досить реалістичні. І все разом це нам вказує на те, що цей стрій не дуже старий, це от середина ХХ століття. Так само, як і наступний стрій із Житомирської області, показує нам своїм кроєм і хрестиковим вишиттям, що це середина ХХ століття. Видно, що вистрочено все машинкою, це не ручна збірка. Також широко використано фабричне мережево. Така ця блузка дуже екстравагантна, з такою імітацією пухликів та кроєм до гестки. Одним словом, власниця цієї сорочки точно була не лінива і заможна. Ви бачите, тут прям є все. А наступний стрій з цього ж регіону, але трішки раніше. І тут ми бачимо вже більш традиційний крій сорочки, килимову запаску, бачимо спідницю-літник і навіть тканий подол сорочки. Взагалі, ткання на Поліссі – це окрема і дуже унікальна історія. Тут ми можемо побачити, що машинна збірка вже з'явилася і хрестик вже з'явився, але традиційне оздоблення і традиційний крій ще зберігся. Наступний стрій кількістю червоного кольору вказує на те, що це святковий жіночий стрій. Вишивка на рукавах тут дуже традиційна, виконана занизуванням, скоріше за все. Вона трішки вигоріла від часу, колись вона теж була червоно-чорна, зараз якась така червоно-синя. Красивенна спідниця-літник, фартух, все це оздоблено тканням і разом із поясним одягом створює такий дуже красивий силует дзвіночок. А поясний одяг тут взагалі окрема пісня. Я в захваті від цієї безрукавки. Взагалі, ось ці безрукавки поліські, вони неймовірно красиві, я хочу таке носити зараз. А ось в цей стрій із Сарненського району Рівненської області я просто закохалась. Краса якась просто неземна. Мене причарував ось цей сірий колір зі специфічною такою фактурою ляною. І як він поєднується з червоним і з білим вирізуванням. Тому, якщо скоро в мене на каналі ви побачите щось подібне, будете знати, звідки воно. На голові тут хустка, яка називалась кордонка баранівської мануфактури. Своїми помаранчево-червоними кольорами вона теж дуже класно доповнює всі інші елементи строю. І, звичайно, ця розкішна сорочка – це щось. Рукава повністю зашиті вирізуванням, там якісь цікаві змережування, комірець. Я в захваті. Ось тут також дуже цікаві прикраси. Вони схожі на дукачі, але це насправді медальйон, який створений із 2 частин скла, а всередині там фольга і розпис. І ось ці медальйони називаються молітовки, тому що зображення там в основному були на релігійну тематику. Тобто тут немає якихось дорогоцінних ювелірних матеріалів, скло, латунь, фольга і розпис. Але дуже ефектно. Наступне вбрання – це святкове жіноче вбрання з Київської області, Чорнобильський район, власне. Дуже ефектний стрій, ця безрукавка така приталена і фартушок. Красивенна стилізація усієї вишивки, гачкування краю. І низ сорочки, подол, оздоблено теж вишивкою гладдю і такими дрібнесенькими зубчиками. І такими ж зубчиками прикрашена ось ця безрукавка. Теж видно, що дуже сучасний, модний крій, пошито все на машинці. Обожнюю почуття стилю наших предків. Далі бачимо віночок
і багато коралів, тому знаємо, що це дівоче святкове вбрання. І також тут можемо вже впізнати навіть трішки Київщину, тому що чорно-червона вишивка хрестиком, сітчастий плетений пояс, такий досить характерний, але там цікавий такий орнамент на цьому поясі. Дуже люблю розглядати ось такі строї, які на межі етнорегіонів. Вони якісь такі, знаєте, ніби перехідні. Далі бачимо святкове жіноче вбрання вже Рівненської області. Тут така класика Рівненського Полісся. Ось ця безрукавка дуже гарно приталена, фартух декорований тканням, спідниця-літник. І літником називались саме спідниці у таку вертикальну смужечку. І ця неймовірна намітка. Я взагалі вважаю, що намітки в наших українських строях – це одне з найкрасивіших і найнедооціненніших елементів. Це саме той архаїчний елемент одягу, який побутував практично на всіх етнорегіонах України, втім витіснився хусткою. Тут мені дуже сподобався ось цей червоний елемент вишивки. І загалом оздоблення сорочки, прикраси, дуже красиво все між собою ансамблює. І останній неймовірний стрій – це вбрання серпанкове. Очевидно, що це святкове вбрання. Тут за рахунок тільки білого і червоного кольорів створюється таке враження дуже такої урочистості і святковості. Декор повністю кругом тканий. І на намітці, на серпанку, і пояс, і на рукавах внизу. Намітка або серпанок пов'язаний трішки іншим способом, ніж ми бачили вже. І також бачимо тут такі синенькі гудзички, які ми багато бачили на виставці Східного Поділля. В імпровізованому червоному куті на фоні розкішного килима бачимо чоловічий та жіночий весільні строї. Тут і восковий віночок, і вишивка розсипним хрестиком, дуже багато красивих коралів. Сорочка жіноча, до речі, оздоблена машинним шиттям, ось такими складинками, неймовірно красивими. А чоловіча сорочка цікава не тільки вишивкою, але й кроєм. Ось там біля горловини, бачите, є такі клинці, які називаються стрілки. І ось такі сорочки називалися стрілкові сорочки. Також вона має пишні рукава, які призбирані внизу. Одяг ми з вами роздивилися, ходімо подивимось на ще щось гарне. Ось, наприклад, скриня. Їх там на виставці було 3, і всі вони неймовірно красиві. По кольору, по розпису. Це просто мрія. Дуже цікава добірка сакрального наївного мистецтва. Тут і розпис по дереву, і ось там вверху скульптурка невеличка. Звичайно, багато ткання, багато вишитих картин. Куди ж нам без лелек? По кольору дуже красиво, до речі, зроблено. І теж мені дуже сподобались ось ці квіточки. Вони ніби Марії Приймаченко роботи, так? А ось ця картина «Бесіда в лісі», здається, вона так називалась. Це взагалі щось неймовірне. Тут такі фактури і така стилізація, вона дійсно викликає посмішку і занурює в ту атмосферу Полісся. Загалом виставка мені неймовірно сподобалась. Я б хотіла такі виставки по всіх етнорегіонах України. На жаль, всього я вам показати не зможу, але покажу ще кілька фотографій, з яких на мене дивляться українці, українки, в яких я бачу свої риси і риси своїх предків.
Вийшла я з цієї виставки неймовірно натхненна, наповнена, а на дворі сонце, майорить наш прапор. І я дякую нашим захисникам за те, що ми можемо жити на своїй землі і можемо бути собою. Я піду задоначу, ви теж задонатьте, будь ласочка. І до зустрічі!